Вищесплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. До розбитих окупантами сіл на Миколаївщині починають повертатися місцеві. Навіть туди, звідки торік, навесні через страшні обстріли виїхали практично всі жителі. Тут розтрощені будинки, розбиті людські долі, та люди все одно потрохи беруться за відновлення, чекають на повернення сусідів і мріють відродити рідні села. Далі Лиза Єрьоміна розкаже. Були по стінках, це теж забили дірки. Оце тут воно впало. Пані Тамара показує свою понівечену літню кухню. Жінка повернулася до Любомирівки одразу після звільнення правобережної Херсонщини. Обійця наскрізь пришита ворожими снарядами, вцілів погріб, де родина разом із сусідами ховалася від російських обстрілів. Там, бачите, тюки лежать під стінками. Ми на солому положили, все так, година цей чоловік ми оце сюди залазили. Це тільки цей дитину в руки пішов туди. Пані Тамара згадує, як торік, 28 березня, російські військові заходили у село цілими колонами, рухали у бік Миколаєва. Зразу йшло 200 одиниць, тоді до 500 одиниць. Кацапи стали, вони почали бігти до них, наші хлопці. Хто з вилами, там, хто вдома що робив? Біжать, я кричу їм, куди ви йдете? Вони з автоматами, вони на бронетранспортерах. Що ви робите? Окупанти майже на 7 місяців закріпилися на околицях села. Люди опинилися на лінії вогню. Жінка з маленькою онучкою виїжджала вже під ворожими обстрілами у середині березня. Тоді ж дізналася про загибель свого сина, морського піхотинця, який боронив Маріуполь. Сина мого вже не було на той час. Я на нього казала, наш самурай. Такий був всьому преданий. У пам'ять про сина на подвір'ї жінки – український прапор. Сама вона вчителька. Та замість школи у селі – руїна. Тут не лишилося жодного вцілілого класу. У місцеву школу прилетіло безліч ворожих снарядів. Це кабінет української мови та літератури. Тут під завалами і досі залишаються учнівські зошити та навчальна література. Та попри все, Любомирівка оговтується від російської навали. Майже всюди є електрика. Волонтери допомагають селянам харчами та дровами. Трохи дрова дали, і вуголь потрохи дали, щоб не змерзли. Приїжджають волонтери. А це вже сусіднє село Тернові Поди. Наша знімальна група приїздила сюди декілька місяців тому. Будинки пусті та понівечені. Тут у кожній оселі російські військові облаштували собі сховища. Там же ж мішки, бачите, як он, мішки з землею. І оце ж оце ж вони позалажували мішки з землею. Колись тут жило понад 200 людей. Тепер на все розбите село залишилися тільки двоє – літні подружжя Володимир і Ніна. Ви представте, 3 місяці у цьому, у полі, 2 чоловіка, і ти не знаєш, хто сюди прийде. Чи не єдині люди, яких бачать у селі подружжя, це волонтери, що привозять їм допомогу. Тому з нетерпінням чекають на повернення сусідів. Будемо дуже раді, як уже являться, хто то приїде. У селі вже відновили електрику, та у Тернових Подах, як і в багатьох інших постраждалих селах, просто немає куди повертатися. Нині в розбитих населених пунктах Миколаївщини працюють комісії. Вони фіксують пошкодження та формують заявки на відновлення. В обласній військовій адміністрації обіцяють передати понад 400 модульних будинків людям, які втратили житло. Лиза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти СІТВ, єдині новини.